Здравствуйте, я Світлана. Сьогодні я вам покажу, як в'язати ось такий рисунок. Це лицьова сторона роботи, це виворітня. Так, починаємо. Для зразка потрібно набрати кількість петель, що ділиться на 4. В'яжеться рисунок на основі резинки 2 на 2. Рисунок починається, лицьова сторона, з виворітніх петель. Ні, зараз я покажу. З цієї сторони резиночки у нас йдуть лицьові петлі, то ось це у нас буде лицьова сторона, коли першими йдуть виворітні петлі в резинці 2 на 2. Кромочну знімаємо на праву спицю. Дві петлі в'яжемо виворітними. Тепер між виворітними і лицьовими спускаємося вниз. Раз, два, три. І під третьою ниточкою витягуємо петлю. Ось таким чином. Дві петлі лицьовими. Тепер знову між стовпчиком з лицьових петель і виворітних в міжрядді спускаємося вниз на 3 ряди вниз і витягуємо петлю на себе. Дві петлі виворітними. Знов в міжрядді спускаємося. Це виворітні, це лицьові. Спускаємося ось тут на 3 ряди вниз і витягуємо петлю. Дві петлі лицьовими. Знов спускаємося. Раз, два, три. З міжряддя витягуємо петлю. Дві петлі виворітними. Спустилися, витягли. Дві лицьовими. Спустилися. Раз, два, три. Витягли. Дві петлі виворітними. Знов спустилися. Три. Витягли. Дві лицьовими. Раз, два, три. Витягли. Дві петлі виворітними петлями. Знов спустилися на 3 петельки. Витягли, дві лицьові зв'язали, знову витягнули, зв'язали дві виворітні і кромочно-виворітною петлею. Роботу повернули на виворітну сторону. Дві петлі кромочно зняли, дві петлі лицьовими. Петлю, що ми витягали, ми її знімаємо на праву спицю, не пров'язуємо. Робоча нитка перед роботою. Дві петлі виворітними. Знову знімаємо петлю. Робоча нитка перед роботою, дві петлі лицьовими. Знімаємо, дві петлі виворітними. І так до кінця ряду в'яжемо рисунок. Тобто знімаємо тільки витягнуті петлі, що ми робили в першому ряду. Дві лицьові, дві виворітні, дві лицьові і роботу повертаємо на лицьову сторону, третій ряд. Так, кромкову знімаємо, дві петлі в'яжемо виворітними, наступні 4 петлі в'яжемо разом лицьовою за задні стінки.
Потім не знімаємо на праву спицю і в'яжемо лицьовою за передні стінки. Тепер знімаємо. Ось таким чином. Знову 2 петлі виворітними, 4 петлі в'яжемо лицьовими за задні стінки, 4 петлі лицьовими, ці ж 4 петлі лицьовими за передні стінки. 2 виворітні, 4 петлі разом лицьовою за задні стінки, ці ж самі 4 петлі лицьовою за передні стінки. One moment, please. Так, о, за передні. 2 кромочні, о, 2 виворітні, 4 петлі разом лицьовою за задні стінки, ці ж самі 4 петлі лицьовою за передні стінки і зняли на праву спицю. 2 петлі виворітними, 4 петлі лицьовою за задні стінки і 4 петлі лицьовою за передні стінки. 2 петлі виворітними, кромкову виворітню петлею. Роботу повертаємо, в'яжемо четвертий ряд. Так, як петлі лежать за рисунком. 2 петлі лицьовими, 2 виворітними. Тобто резиночкою. 2 лицьовими, 2 виворітними. 2 лицьовими, 2 виворітними. Знову лицьовими, знову виворітними петлями. Виворітними петлями, знову лицьовими і ряд дов'язали. Так. Наступний ряд в'яжемо за малюнком. Резиночкою 2 на 2. 2 петлі виворітними, 2 лицьовими і так до кінця ряду. Це п'ятий ряд у нас. Всього в рапорті 6 рядів. В висоту. Так. 2 виворітними, 2 лицьовими, 2 виворітні. Кромкову виворітною петлею роботу повертаємо. Так, в'яжемо шостий ряд. Теж за рисунком. 2 петлі лицьові, 2 виворітні. І так до кінця ряду. Це наш рисунок. Ось такий. Давайте ще один ряд зв'яжемо, щоб було сьомий ряд. Ще починаємо з першого. В'язати так само, як і перший ряд. Кромку зняли, 2 петлі виворітними. Тепер в міжрядді, з міжрядді витягаємо одну петлю, 2 лицьовими. Знову раз, два, три. Тягаємо петельку, 2 петлі виворітними, знову витягаємо, 2 лицьовими, знову витягаємо, 2 виворітними, витягнути, 2 лицьовими, витягнути, 2 виворітні петлі. Знову витягнути,
дві петлі лицьовими, знову витягнути, дві петлі виворітними, витягнути, дві петлі лицьовими і останній раз витягаємо. Так, і дві петлі виворітними, кромкову виворітною петлею. Це у нас 7 рядів. Так, 8-й ряд в'яжемо так само, як і 2-й ряд. Зняти. Робоча нитка перед роботою. Ось так. Дві петлі виворітними. Робоча нитка перед роботою зняти. Зняти петлю робочу перед роботою. І так до кінця ряду. Тобто зрозуміло, як в'яжеться. Рисунок красивий. І дуже просто в'яжеться. Дві виворітні. Кромкова виворітною. І оце у нас ось такий рисунок. І знову починаємо наступний ряд, це вже як третій в'язати. Тобто 4 разом. І буде так, як тут. Отак красиво. Бачите? З цієї сторони. Дякую за увагу. Бувайте здорові!